Рівень води у нижньому б'єфі Дніпра в середньому знижується до 5 сантиметрів за годину. Про це сказав голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, рівень верхнього б'єфу знизився на 0,7 метра, нижнього – на 1,3 метра і залишається в межах норми. У місто Запоріжжя запитується якраз верхнього б'єфу, не буде критичної ситуації. Що стосується нижнього б'єфу, у нас також зараз рівень води в нормі. І ця перша волна, яка пройшла, вона має закінчитись. Зараз буде друга і відповідний спад. В середньому нижче рівня моря не знижиться. За словами Юрія Малашка, вчора рівень води падав на 8 сантиметрів за годину, сьогодні – на 5. Загроза зневоднення є лише у Біленківській громаді Запорізького району, яке бере воду з нижнього б'єфу. Населений пункт, наприклад, це Біленький, який може бути, залишитись без води уже за сьогодні, за завтра. Є труби, продовжують до нижнього критичного рівня, тобто у нас буде забор води. Якщо у разі не буде, то вже підготовлені баки на наповнення і будемо підвозити воду. У Запорізькій області через підрив окупантами греблі Каховської ГЕС прогнозують замор риби, який може розпочатись цими вихідними, розповів головний спеціаліст відділу іхтіології Запорізького рибоохоронного патруля Максим Бронзюк. Подібна ситуація вже спостерігається на Дніпропетровщині. Відповідне відео розмістив у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Якщо риба не встигне скотитися до руслової ділянки, може спостерігатися значне втрати, тобто загибель водних біоресурсів, лише промислових видів риб буде втрачено понад 1300 тонн. Але ж не враховуючи молоді, буде втрата повністю всіх нерестових ділянок, а також осушення мілководь, де на даний час нагулюється молодь багатьох видів риб. Та якщо риба не скотиться до руслової ділянки, також по молоді. І цю цифру щодо втрат можна вже буде множити як мінімум 10 разів. На території Запорізької області задуха риби може найбільше спостерігатися у середній частині Каховського водосховища у Запорізькому районі, каже Максим Брунзюк. Тоді було втрачено близько 10 тонн водних біоресурсів.